Проект постанови про посилення соціального захисту дітей від насилля та війни ухвалив профільний парламентський комітет. Автор законопроекту – нардеп від опозиційної платформи «За життя» Юрій Павленко. Він ініціював засідання, а комітет з питань сім'ї та молодіжної політики одностайно підтримав звернення. Тож уже найближчим часом проект можуть внести у сесійну залу. Хоча, за словами Павленка, сподівання те, що його проголосують, немає. Тому чекає на обрання нового складу парламенту. Я дякую комітету, який сьогодні підтримав нашу постанову. Власне, це робота депутатів опозиційної платформи «За життя». Це фактично наш план, з яким ми йдемо на вибори. На жаль, лише наша сьогодні політична сила, опозиційна платформа «За життя», пропонує системну політику захисту і забезпечення прав дитини. Але я впевнений, що ми зможемо і інші політичні сили навчити не тільки ходити на концерти і дарувати цукерки, але й реально захищати дитину, яка потрапила в біду.